I guess we are all waiting for just the only thing, just to stop the war. And this Trump promised to stop the war in just one day. We are all waiting for it. So now he is 47th president of the US, of the biggest and greatest country in the world. We are waiting for this straight move, stop the war in just one day. It could be today, tomorrow. We can wait till Friday. You're the president. Please do it, Mr. Trump. We cannot say for sure whether one or the other candidate will be beneficial for Ukraine. We don't know yet. And again, I will repeat that we should build a good relationship with anyone who will win and whom American people will choose. Який буде хід війни? Я думаю, допомога США буде десь на такому рівні під час Трампа, президентства його. А хід війни, ну, багато чого залежить і від нашого уряду, ну, і зовнішньої допомоги. Як показують вже останні новини, то перемогу отримує швидше всього Трамп. Ну, за попереднього терміну, коли він балотувався, а потім під час вже президентства, говорив він одне, по великому рахунку Україна, ми думали, буде гірше, гірше не стало. Я думаю, цього разу буде десь приблизно так. Ну, я б не хотів би перемоги Трампа, оскільки я очікую більше негативу для України, для подальшого перебігу війни, ніж тої позиції, яку займає Камала Гарріс. Допомога, думаю, буде в будь-якому випадку, хто би там не переміг, допомога буде, бо їм без нас так само тяжко, як і на сьогоднішній день нам без них. От. Але у них на сьогоднішній день теж дуже важкі вибори, важкі часи починаються. Я думаю, чи буде взагалі перемога? В принципі, ж Трамп в близьких відносинах з Путіним. З одного боку, можна думати, що він там на нього якось повпливає, а з іншого боку, не знаю, кажуть, що в них дуже тісні зв'язки. І, можливо, Трамп не буде сильно так давити на Путіна, щоб він там щось змінив.